Nazywam się Valerij Letov, mam 31 lat i pracuję w Warszawie w Studio 28. Lubię tatuaż realistyczny, bo lubię robić to zi zdjęć, lubię robić szczegóły, cieni i dlatego ten styl jest dla mnie najbardziej ciekawy, aniż inny. Moim ulubionym tatuażem jest tatuaż realistyczny Predatora, którego я робив на тату-конвенції в Варшаві. Подчас цього проєкту могли зробити дуже щегул, і праця була нагородзона другим місцем за найліпший татуаж дня. Другим улюбленим татуажем є рицар Хусарії, якого я робив в студії 28. Праця виконавим в чонгу трьох сесій. Моїм третім улюбленим татуажем є клаун на витце, которого я створив на конвент татуажу. І цей татуаж здобув дві нагороди. Перше і друге місце в категорії татуаж реалістичний. Запрошую на Фейсбука, Інстаграма, Студія 28.